Новий протест у виправній колонії. Цього разу в Черкаській, номер 62. 13 в'язнів серед ночі порізали собі вени на руках. Інформація про подію надійшла до поліції Черкас о 2:20. Ув'язнені порізали вени на знак протесту проти незадовільних умов утримання. Постраждалим лікарі надали медичну допомогу, госпіталізовувати нікого не довелося. Правозахисники кажуть, у такий спосіб в'язні намагаються привернути увагу суспільства. Адже перебуваючи за ґратами, вони не мають можливості висловитися. Нагадаємо, це вже не вперше конфліктна ситуація у цій колонії. У квітні там стався бунт, бійка між засудженими та працівниками колонії, після чого в установі ввели режим особливих умов. Що ж до цього інциденту, то наразі у виправній колонії проводиться перевірка.